Доброго ранку, 8.30. В ефірі «Суспільне умовника. ЮА Поділля». Випуск новин. Вівторка, 11 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Благодійні швидкі побачення влаштують у Хмельницькому. Усі зібрані кошти підуть на лікування Дмитра Шелудька, хлопчика з важким генетичним захворюванням – анемією Фанконі. Про це розповіла спеціаліст по роботі з молоддю комунальної установи «Молодіжний центр» Марина Шкроба. За її словами, рекомендаційний внесок для всіх учасників складає 50 гривень. Участь у розважально-молодіжній програмі можуть взяти всі, кому виповнилося 17 років. Розважальна молодіжна програма «Спіддейтінг». Цей спіддейтінг буде благодійний, всі учасники, це планується 30 учасників, будуть давати благодійний і рекомендований внесок, 50 гривень, і всі виручені кошти також будуть спрямовані на підтримку здоров'я Дмитра Шелудька. Для того, щоб взяти участь у благодійному спіддейтінгу, потрібно зайти на наші сторінки в соціальних мережах, це Фейсбук або Інстаграм, та зареєструватися за посиланням. Марина Шкроба додає, учасники, які знайдуть собі пару, 14 лютого отримують подарунки в молодіжному центрі. Учасники будуть мати картки симпатій, вони будуть записувати ім'я, в них будуть бейджики, вони будуть записувати, ставити собі бали. Якщо будуть взаємні симпатії, організатори будуть переглядати ті картки і взаємні симпатії поділяться контактами, запросять до себе на наступний день після спіддейтінгу в молодіжний центр і ми дамо їм подарунки від наших партнерів. Пам'ятний знак Героям оборони України вручили Людмилі Коношенко, вдові старшого солдата-кіборга Руслана Коношенко. Вручив посмертну нагороду військовий комісар Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Володимир Возний. Посмертні відзнаки, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастьянов, від Міністерства оборони України цього року вручають батькам та вдовам оборонців Донецького аеропорту. За його словами, в кінці січня, 5 років тому, на Литовищі впала вежа. Тоді загинуло близько 60 українських вояків. Це такий пам'ятний знак, зроблений для того, щоб Міністерство оборони, як на згадку рідним, в нашій області ми вручаємо дружинам загиблих військовослужбовців. Тобто вручені вже були батькам. А тепер ми вручаємо дружинам. Вдова кіборга Руслана Коношенка Людмила каже, з чоловіком були одружені 10 років, народили 3 дітей. На фронт чоловік пішов, розповідає Людмила, добровільно, хоча міг і не служити. Він навіть військкоматі не казав, що в нього 3 дітей, бо тоді можна було з 3 дітьми не йти. Він промовчав і пішов. За словами Людмили, вона знала, що її чоловік обороняє Донецький аеропорт, та, каже, більше ніякої інформації в неї не було. І коли Литовище припинили захищати, не знала, де її чоловік. 3 місяці я взагалі нічого не знала. Нам волонтери дзвонили, казали, що він в полоні, то в лікарні в Донецькому, то ще щось. А вже через 3 місяці, коли він був в Дніпропетровську моргу, аж тоді вже ми знали, що він загинув. Нагадаю, пам'ятні знаки Героям оборони України батькам кіборгів вручили президент та міністр оборони України 20 січня в Києві. Тим, хто не зміг поїхати до столиці, знаки вручають тепер. Сьогодні у всіх школах Хмельницького відновлять навчальний процес. Про це розповів директор Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, вчора навчання відновили у 104 закладах 16 населених пунктів області. Продовжили карантин у 218 навчальних закладах у 22 населених пунктах. Зокрема, до 14 лютого призупинено навчання в Кам'янці-Подільському та районі, у Ярмолинецькому та Ізяславському районах, Чемеровецький, Ганнопільський, Крупецький та Старосинявський ОТГ. До 16 лютого в Теофіпольському районі та Старокостянтинові. Відновлено навчальний процес у 104 навчальних закладах у 16 адміністративно-територіальних одиницях. Але поряд з тим призупинений навчальний процес у 22 адміністративно-територіальних одиницях у 218 навчальних закладах. Про те, як наздоганятимуть пропущені години навчання школярі через вимушені канікули, Олег Фасоля розповів. Є різні методики шляхом ущільнення. Чимало вчителів і навчальних закладів працювали дистанційно, тобто спілкувалися з дітьми шляхом
там, використання сучасних технологій, давали завдання, опрацьовували. Нагадаю, з кінця січня у школах краю призупинили освітній процес через високу захворюваність серед дітей шкільного віку на грип та гострі вірусні інфекції. Наприкінці минулого тижня в 263 школах навчання не проводилось. Загалом на Хмельниччині нараховується 648 шкіл. Школу журналістики «Медійна грамотність» влаштовуватимуть в обласному центрі протягом двох днів – 18 і 19 лютого. У перший день учасники отримають практичні навички і поради від місцевих журналістів. А на другий день відбудеться екскурсія на місцеві канали, зокрема і «UA-Поділля», який є партнером школи, розповідає спеціаліст комунальної установи «Молодіжний центр» Максим Мужичук. В стінах молодіжного центру буде проходити такий проект для молоді Хмельницького, де молодь Хмельницького може знати про певну медіаграмотність, роботу журналіста зсередини, як шукати ту інформацію, яка є правдивою, а не фейковою, і побути самому журналістом. Молодій людині дуже важливо, тому що не кожен день є така змога. Максим Мужичук додає, зареєструватися на проєкт може молодь від 16 років на сторінках молодіжного центру в соціальних мережах. Плануємо 40 учасників безпосередньо запросити, щоб всіх охопити, було вже змога поспілкуватися кожному. І ми хочемо її впроваджувати щонайменше щорічно і масштабувати. Тобто всіх журналістів діючих, телеканали, ЗМІ, інтернет-ЗМІ хочемо запросити масштабувати його на всеміський рівень, таку школу журналістики. Наш випуск завершено. Далі в ефірі Суспільного мовника «UA-Поділля. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.